Колишні посли США в Україні стали одним із головних лобістів Києва у Сполучених Штатах. Джон Гербст, Стівен Пайфер та інші колишні очільники посольства США в Україні сьогодні активно спілкуються з пресою на тему України та беруть участь у різних експертних обговореннях, присвячених російській агресії. На одній з таких зустрічей вплив України у регіоні побував наш журналіст Олександр Яневський. Путін намагається завадити Україні побудувати демократичну країну, яка буде орієнтована на Захід. Задля цього він намагається створити проєкт «Новоросія» та створити лінію постійного конфлікту «Новоросія-Придністров'я». Його друга мета – переконатися, що проти Росії не будуть застосовані санкції. В обох випадках він зазнав невдачі. Те, що Путін зробив в Україні, має надзвичайний історичний вплив. У 2004 році Путін зруйнував свій імідж в Центральній Україні, яка історично дивилася на Росію. Під час цієї кризи Путін втратив схід України для російського політичного та культурного впливу. Ось чому він може втриматися в цьому регіоні лише через введення солдатів, озброєних формувань та військової техніки. Джон Гербст додав, що якщо Україна вийде з цієї кризи суверенною державою, вона стане нацією, яка ніколи більше не дивитиметься у бік Росії. Ерік Рубін, заступник помічника держсекретаря США, заявив, що Україна у центрі уваги Вашингтону. Білий Дім продовжуватиме допомагати Україні. Він наступним чином прокоментував затримку в ухваленні так званого акту про запобігання агресії з боку Росії 2014 С-2277, який з травня місяця перебуває на розгляді в комітеті Сенату. Ми активно працюємо з Конгресом та Сенатом, щоб надати Україні додаткову допомогу. Чимало членів Конгресу та Сенату побували в Україні. Я думаю, що ви побачите активізацію роботи між адміністрацією Обами та Сенатом. Ерік Рубін також відзначив, що Сполучені Штати продовжують допомагати Україні у зміцненні кордоні, через які з Росії проникають люди та зброя. Позаяк Вашингтон поки не надаватиме Україні летальну зброю. Американський високопосадовець звернув увагу, що Сполучені Штати не визнають анексію Криму, і питання його повернення Україні залишається на порядку денному. У нас сильна політика невизнання, яку ми хочемо розширювати. Ми не визнаємо спробу анексії Криму та російську військову окупацію. Ми вважаємо Крим українською територією, і ця позиція не зміниться. Ерік Рубін відзначив, що Сполучені Штати стурбовані масовим порушенням прав людини в Автономній Республіці Крим. Його підтримав Джон Гербст, заявивши, що права людини в Україні також порушуються там, де присутні сепаратисти. На завершення заступник помічника держсекретаря США додав, що український уряд, на відміну від сепаратистів, шукає шлях до миру. Олександр Яневський, «Голос Америки».